Олеся прийшла на відкриття жіночого центру зайнятості. Каже, дізналась про нього в Телеграмі і вирішила стати учасницею проєкту. Хотіла б отримати нові знання та навички. Для початку я обрала курси манікюру, тому що це, на мою думку, дуже актуально. Жінки дуже люблять себе і люблять слідкувати за собою. Водночас Анна лише думає подати заявку. Прийшла проконсультуватися. Б'юті-індустрія – це не моє. Я хочу записатися, подати заявку на IT-курси. Я люблю працювати з комп'ютером і покращити своє знання саме в цьому напрямку. На IT-курси набір ще триває. Водночас наступного тижня мають розпочатися перші безкоштовні навчання за трьома напрямками б'юті-індустрії, розповідає кар'єрна радниця Олеся Бардакова. Цим заклад і відрізняється від центру зайнятості. У нас будуть курси майстрині манікюру, по-друге, в нас будуть колористика, тобто фарбування волосся за новими технологіями, це дуже зараз перспективно також. І останнє ми плануємо курси бровистів. Донори планують нам забезпечити дівчат стартовими наборами, стартапами, і вони зможуть після закінчення курсів, отримання свого сертифікату, звертатися вже або до салонів і працевлаштовуватися, або відкривати свою власну справу, що теж зараз досить доцільно. На сьогоднішній день у нас зареєструвалося 54 особи по Воскресенській громаді, але загалом з містом Миколаєвим 90 осіб. Координаторка проєкту Ольга Степаненко каже, центр в основному розрахований на жінок вразливих категорій – людей з інвалідністю, переселенок, багатодітних тощо. Окрім Воскресенська, ще будуть відкриті в березні Гуватому, Новій Одесі, Вознесенську і Первомайську. В рамках проєкту VEC «Діємо заради жінок» за фінансової підтримки Європейського Союзу, за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення, за підтримки громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» і UNPFA. Загалом, згідно проєкту, ми повинні працевлаштувати біля 1000 жінок вразливих категорій населення. Будемо сподіватися, що нам вдасться це зробити. Також жінкам планують за потреби надавати психологічну підтримку. Крім Миколаївщини, проєкт буде запущений ще в трьох областях України – Сумській, Дніпропетровській та Полтавській, каже Степаненко. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.